Слава Ісусу Христу! Продовжуємо сьогодні читати книгу «Листи Крутеня». Якщо, скажімо, хтось із його сусідів невлад співає, або носить черевики, що риплять, має подвійне підборіддя, або погано вдягнений, то твій підопічний легко повірить те, що їхня релігія сміховинна. Знаєте, колись почув таку цікаву історію, я не знаю, яка вона, чи правдива, чи ні, але дуже повчальна. Коли прийшов чоловік до священика і каже, все, я відходжу від церкви, я не буду ходити, я не вірю. А священик питає, чому? А той пояснює, ті обговорюють під час служби, ті сплять, ті незосереджені, ті говорять, ті сваряться, оцінюють, хто в що вбраний. Я не можу тут бути. А священник сказав, добре, але маю до тебе тільки одне прохання. Якщо його виконаєш, то добре, то можеш не ходити до церкви. І той питає, яке? І священник каже, візьми склянку води, наповни її повністю, і від входу до церкви, до престолу пройди, так, щоб не розлити ні краплинки. І той пройшов і не розлив ні краплинки. А священник питає, як тобі вдалося? Вдалося. І питає, скільки ти бачив людей, які говорили, які щось робили не те, що треба на службі? Він каже, я не бачив, бо я був зосереджений на склянці. А він йому каже, справді, коли ти зосереджений, то не будеш звертати увагу на те, що інші роблять, говорять, чи щось інше. Тому поведінка інших людей не повинна теж нас відволікати від того, по що ми прийшли на службу Божу, по що ми прийшли на цю молитву спільну, на найвищий дар, який ми маємо на Євхаристію. Розчарування та невдоволення. Від іншого священика я колись почув, що дуже чудовий спосіб не розчаровуватися – це не зачаровуватися. Немає ідеальних досконалих людей, які просто такі святі і все. Рано чи пізно будь-хто може випадково чи не випадково навіть зробити помилку, зробити гріх. І питання, як ми то ставимося, чи ми просто розчаровуємося, ми незадоволені, ми критикуємо. Кожен має право на помилку. Я не заохочую до помилок, але не потрібно зачаровуватися в людях, щоб потім, звичайно, не розчаруватися. У кожній ділянці життя розчарування знаменує собою перехід від мрійливого прагнення до важкої праці. Дуже гарне речення. Коли ми можемо в чомусь розчаровуватися, це означає, що перед нами є робота. Якщо розчаровується чоловік або дружина в подружжі, це значить, що перед ними є робота, яку можна виконувати. Це праця над відносинами. Якщо розчаровується хтось, що не встиг, не зміг якусь роботу зробити, то перед ним є справді робота, щоб краще організовувати свій робочий графік, щоб краще призначати найбільш ефективний час на найважливіші справи, а менш важливі на пізніше. Перед нами є виклик, який змушує нас думати, який змушує нас більше працювати. Бо якщо є розчарування в чомусь в собі, це значить є робота в чомусь в собі. Для прикладу, коли закохані, одружившись, починають опановувати мистецтво жити разом. Це важка праця. Те, що він каже навіть на колінах про свою гріховність, всього-навсього безтямне повторювання чужих слів. Насправді, не кожна сповідь є сповіддю. Часом є повторювання. І я дуже часто теж мав таку сповідь, в якій я розумію, що недобре, але в якій я теж підсвідомо розумію, що
важко знову не піти в той самий гріх, але важливо все-таки приходити і старатися. Те, що він каже про свою гріховність, всього-навсього безтямне повторювання чужих слів. Коли приходимо дійсно на сповідь, то повинні розуміти, куди ми прийшли, по що ми прийшли. Ми прийшли по те, щоб бути вільними, щоб мати свободу, щоб нічого в нас в підсвідомості не впливало на нас негативно. І те, щоб мати такий щит, захист від диявола, від злої сили, яка чим більше в нас накопичується гріхів, вад, тим більше на нас може впливати. Виказує велику покору і поблажливість, ходячи до церкви. Ми можемо часом думати, що коли ми ходимо до церкви кожного тижня, можливо кожного дня, то ми маємо величезну покору, величезну поблажливість. Я не кажу, що не треба ходити до церкви. Треба, і це дуже важливо. Але не саме ходіння робить нас святими, робить нас кращими, але те, як ми до цього відносимося. Якщо ми ходимо раз в тиждень до церкви, а є хтось, хто ходить раз у місяць, раз в півроку, то яке у мене ставлення до нього? Чи зверхнє? Що я кращий? Чи таке саме? І стараюся заохотити людину. Пояснити для чого. Підсумовуємо це відео. Не звертаймо увагу на те, хто як вдягається, говорить. Будьмо зосереджені на собі, бо єдина людина, яку ми можемо змінити, це я. Розчарування та невдоволення. Не розчаровується той, хто не зачаровується, а хто працює теж над собою, над своєю поведінкою. І розуміти, чому і куди ми йдемо. До кого ми йдемо. Хай Боже благословення, Його мудрість, опіка, охорона перебуває над кожним з нас. Слава Ісусу Христу!